Віталій Барабаш, очільник Авдіївської міської військової адміністрації, з нами. Вітаємо вас. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Ну, от ми згадували речника Таврійського напрямку пана Дмитрашківського. Він, до речі, таку тезу, що озвучив, що ворог на такій своєрідній арт-дієті, але це не заважає все ж таки намагатися їм просуватися. А за рахунок чого? Тобто не вистачає боєприпасів, арти, але в той же час авіація працює, гармати працюють, і вони намагаються просуватися. Розкажіть про ситуацію в цілому. Ну, взагалі, по Донецькому напрямку, ну, трошки видно, що, да, є в них якась там, умовно кажучи, дієта, як ви сказали, але ж не на Авдіївському напрямку, це точно, тому що, ну, є в нього, скажімо так, певні напрямки, які в пріоритеті, це, зрозуміло, Бахмут, це Авдіївка, ну, і трошки зараз почали вони трошки активничати на Мар'їнському напрямку. От саме на цих трьох ділянках взагалі немає ніякого голоду. Зрозуміло, що це точково, Бахмут точково, Авдіївка точково, Мар'їнка точково, але, ну, десятки обстрілів в добу по місту, сотні обстрілів по позиціям навколо міста. Ну, це не дуже виглядає як якесь голодання, да, в них там снарядне. Все є, б'ють з усього, що є в наявності. Ствольна артилерія працює, система РСЗВ «Град» різних зарядів, як касетні флешити, запалювальні магнієві елементи, просто ракети «Град», міномети працюють, танкові обстріли, ну і, звичайно, авіація. Дуже багато в нас цієї авіації. Іноді до 20 авіанальотів в добу відбувається, не тільки в місто, а по позиціям навколо міста. Ну, максимально було 12 ракет в місто за добу прилітало. Пане Віталію, якщо подивитися на офіційну статистику Генштабу українського, трохи менше загиблих з особового складу Російської Федерації нині, аніж було там кілька тижнів навіть тому. От сьогодні, наприклад, станом на ранок 4-го числа плюс 530 людей. Чи означає це, що все ж таки інтенсивність бойових дій трошки зменшується? І наскільки зараз ситуація навіть, можливо, збільшилася або зменшилася загроза оточення Авдіївки, на вашу думку? Ну, загроза, вона не стала меншою, це точно, тому що ми бачимо концентрацію техніки дуже велику в районі Верхньоторецького, це на північ від Авдіївки, тобто, скоріш за все, вони будуть планувати більше якісь активні штурмові дії. Кількість загиблих, що вона зменшилась, це співпало з погодними умовами. По-перше, ну, був сніг, у нас такий, випало дуже багато снігу, десь півметра було. І поки він розтанув, поки воно трохи підсихає. Ну, от зараз у нас погода така більш сонячна, ми розуміємо, що, ну, 2-3 дні і ґрунт підсохне, і, скоріш за все, буде активізація штурмових дій, тобто їх буде більше. Зараз вони просто менше йдуть в атаку, і тому менше їх гине. Це співпало з погодними умовами. Ну і плюс дощі, у нас було такі 2 дні дуже рясні дощі. Подивимось, я думаю, що це просто співпало з погодними умовами. Ви розповідали, ну, днями раніше, що чим ближче люди живуть до лінії зіткнення, тим, звісно, більше там небезпеки. А що в самій Авдіївці? Знаємо, що досі залишаються навіть діти, там десь близько 1800 цивільних, але ситуація в цілому досить непроста. Ну, скажімо так, ваші ж слова, що там 20-25% представників, ну, скажімо, служб інфраструктурних, да, виїхали вже з міста, в лікарні по кілька лікарів. В цілому, як живе місто, що з дітьми? Чи вдалося все ж таки, або вдається вмовляти дорослих їх вивозити? І ще от маленька ремарка до ситуації з дітьми. 2 тижні тому ви повідомляли, що 2 дітей загубилося. Чи вдалося їх тоді знайти? Знайшли, навіть вивезли. Сьогодні у нас такий, не знаю, прям, як знаєте, улов. Жартома називаються так, але інакше ні, не назвеш, бо ці шпигунські пристрасті з пошуком дітей, ну, це, ну, дійсно якісь трилери можна буде знімати, мабуть, потім, після перемоги. На вчора у нас було 8 дітей, вивезли сьогодні 3 дитини, вмовили, знайшли, 3 вивезли, зараз 5 дітей залишається в місті.
На рахунок взагалі кількості населення в місті, то дійсно є дві цифри. Є офіційна цифра, так звана, це люди, які отримують гуманітарну допомогу, вони приходять, пишуть заяву, і так ми їх рахуємо, скільки їх в місті є. Але реальна цифра трошки більше, бо не всі ходять отримують гуманітарну допомогу. Це їх рішення, вони з самого початку не хотіли брати гуманітарку. Ну, це їх рішення. Реальна цифра десь 1900-1950, трохи менше 2000. А умови так складні, постійні обстріли, в день взагалі тихо не буває в місті. Піти взяти води, це під обстрілами, піти в лікарню отримати якісь ліки, чи щоб тобі поставили там чи крапельницю, чи укол, це також під обстрілами. Піти гуманітарну допомогу отримати також під обстрілами. Тим більше, якщо люди зі старої частини міста, це декілька кілометрів треба під обстрілами або на велосипедах, або пішки люди ходять, беруть. Ну, складно, а умов, звичайно, що їх нема в місті. Ну, знаєте, я завжди кажу, що місто живе, да, а містяни в ньому виживають. Але бачите, врешті влада на місці, вода питна є, медична допомога є, і це вже добре. Як ви самі зазначили, після перемоги люди повернуться і місто буде відновлено. Дякуємо вам, Віталій Барабаш, очільник Авдіївської міської військової адміністрації.